Ця бабуся, незважаючи на її скупу пенсію, недостатньо, заплатить судовий збір і витріпає тобі, видубе всі мозги в результаті в тому суді, то той самий чиновник, який порушує права цієї бабусі, другий раз на таке порушення не піде. Я писав, я не отримав відповідь. Це навіть що стосується пересічних громадян, що стосується журналістів, які пишуть інформаційні запити. В судах судді чи то колегії, які зустрічають людину, яка захищає власні ж права без присутності адвоката, вони абсолютно лояльно до цього ставляться. Це проект «Живий Львів». Наша локація, твоє місто, наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Доброго дня. Сьогодні у мене в гостях Андрій Петришин, юрист та громадський діяч. Андрій, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про, скажімо так, правові аспекти на карантині, поговоримо про наші суди, про захист прав людини, про все зачепимо з вами. Я не проти. Давайте поговоримо спочатку про карантин, ці карантинні обмеження, ці штрафи, маски в громадських місцях. Штраф, стоячі пасажири, штраф, за все штрафи. Чи можна це оскаржувати і чи є, з цього буде якийсь толк? Чи є якась доцільність, доцільність на увазі? Ну, перш за все, людина, виходячи на вулицю, вона має усвідомлювати, що ризик, на який вона наштовхується, в тій або іншій мірі він все рівно зберігається. Як би там статистичні управління не намагалися його підраховувати, чи це 10, чи це 30%, ризик все рівно є. Якщо біля тебе знаходяться люди, чужі тобі люди, у здоров'ї яких ти не впевнений, ти маєш на 99,9% розуміти, все, ти захворів. Іншого шляху немає. Ми маємо підлаштуватись під ті обставини, в які ми потрапили. Говорити про те, чи це добре, чи це погано, ну це вже недоречно. Це вже з нами сталося. Чим відрізняє людину свідомо і грамотно від людини з хаотичною психологією і відношенням таким незрозумілим до життя, це те, що людина свідома, а львів'яна саме до таких людей відношу, вона зрозуміє і вона підлаштується. Виважено підлаштується і війде в цей алгоритм обставин, в який вона потрапила. Карантин, як такий, з правової точки зору, оці обмеження, які стосуються перебування в транспорті, перебування на вулицях, носіння масок, ну це неконституційно, і з цього приводу вже Конституційний суд України висловився. Сказав про те, що ці обмеження неконституційні. Що з ними робити? Як я вже сказав, ну ми один одного майже не знаємо, виходячи на вулицю. Остерігатися. Береженого Бог береже. Запобігати цьому. Проходити профілактики. Оскаржувати. Та можна і оскаржувати. Перспектива таких оскаржень 90% приблизно у судах. 90% протоколів скасовуються щодо нібито протиправних дій громадян у громадських місцях. Судді, вони лояльно до цього відносяться і навіть з розумінням йдуть на зустріч. Але чи є сенс? Я розумію, що якщо маршрутки штрафують, та на великі суми, там більше 10 тисяч чи 7 тисяч, то якщо нас оштрафують за неносіння маски на 51 гривню, я так розумію, що ми більше заплатимо за те в суді, правильно? За судові збори. Та ні. Чи тут справа принципу? 51 гривню ви не обмежитеся. Вам вліплять так від 250 і вище. Впритул до 17 тисяч. Нововведень було декілька. І ці санкції щодо штрафів по відношенню до людей, вони стали більш гнучкими. Враховуючи ті, які були з березня, пам'ятаєте, там було 17-34 тисячі гривень. Зараз працівники поліції, інші контролюючі органи, вони штрафують на 250 гривень, починаючи, і пішли вище по наростаючій.
Чи це оскаржувати? Ну, бачите, є декілька позицій верховних судів, які одні кажуть про те, що треба сплачувати судовий збір, інші кажуть, не треба сплачувати судовий збір в питаннях щодо оскарження адмінпротоколів. Все ж таки, це адмінсудочинство поширюється на таку категорію справ. Чи треба? Та обов'язково треба, якщо ти вважаєш себе правим. Це ж правова держава. Ти ж вважаєш себе кваліфікованим, незалежним, недурним громадянином. Іди відстою з адвокатом або без. Зараз ми маємо широкий спектр доступу до інформації за рахунок інтернету. Начитатися зараз можна будь-якої практики. Ну так, бракує досвіду, але, як я переконався, в судах судді чи то колегії, які зустрічають людину, яка захищає власні ж права без присутності адвоката, вони абсолютно лояльно до цього ставляться. Як це висловлюється, під плінтус вони точно не заганяють. Людина висловлює ті або інші враження про ту або іншу обставину. Посилання на законодавство, воно не обов'язково. Тим більше суддям, Великою палатою, їх зобов'язано застосовувати законодавство власноруч, самостійно. Якщо людина послалась не на ту норму права, то суддя, оскільки він поставлений вершити суд, так, судочинство, він зобов'язаний скерувати людину в потрібному напрямку на те, щоб вона правильно захистила свої права. Тобто ми можемо говорити, що зараз людина спокійно може сама захищати свої права, тобто, правильно? В питанні карантинних засад і порушень правил поводження в громадських місцях, все, що пов'язано з карантином, з пандемією, так, може самостійно. Я так думаю, якщо людина стикнулася з іншими, послуги юриста, чи є зараз безкоштовні юристи? Наскільки людина без грошей, скажімо, або якої нема коштів на приватного юриста, чи юриста, може захистити свої права? Чи це почнемо з того, що кожен тактовний професійний юрист, незалежно від того, чи людина має кошти, чи не має, десь має певне зобов'язання, як мінімум, вислухати людину і дати комплекс цій людині базових порад. В моїй практиці жодного разу такого не було, коли людина прийшла до нас і сказала, в нас немає коштів, підскажіть, допоможіть, а ми її видворили на вулицю. Це не етично, це не професійно, це неправильно з точки зору моралі. Все рівно людину скерувати в потрібному напрямку, ти як юрист, чи ти адвокат, практикуючий, не практикуючий, неважливо. Ти зобов'язаний. Все ж таки, це не тільки твоє покликання, це професійне твоє завдання, врешті-решт. Як ви, як правозахисник, оцінюєте ситуацію з правами захисту людини в Україні? З можливістю захисту як такого, так? Ну, це вічне, мені здається, питання, захисту та, прав. Коли права людини завжди в нас порушуються, людина важко відстояти свої права, ті, які написані в Конституції. Реально складно. З 14-го року, тоді, коли рівень досудочинства був нижче 7% зі сторони громадянського суспільства, зараз він незначно виріс. Зараз близько 12%. Це рівень довіри підріс. Про що це говорить? Говорить про це своєрідна громадська експертиза. Тому що рівень довіри, громадянське суспільство – це своєрідні експерти в питанні довіри до тої або до іншої ланки влади. В даному випадку це судочинство. Люди чому не довіряють? Люди чому не довіряють? По-перше, не пройшло як такої люстрації. Не була абсолютна заміна кадрів. Потрапляючи в суд до 2014 року і зараз, в 90% ми бачимо ті ж самі обличчя. Я маю на увазі суддів. Далеко не всі з них корумповані. Але
панове, давайте визначатися. Якщо ми говоримо про повну заміну, про абсолютне перезавантаження, то міняємо нових на старих. Нема питань. Створимо інституцію там, де досвідчені судді будуть на дорадчих засадах скеровувати це молоде кадрове покоління. Нема питань. Але що ж ми вимагаємо і дивуємося з того, що зараз 2020 рік на вулиці і довіра до судової гілки влади не повернулася. Це не дивно, тому що маємо ті ж самі нерозслідувані справи, ту ж саму справу по Майдану, ті ж самі напади на журналістів, загальновідомі. Це все не розслідується. Зазвичай останнім форпостом, останньою ланкою, на яку може людина понадіятись, це є суд. Це не поліція, це не прокуратура, це не ДБР. Це суд, врешті-решт. Якщо в суді людина не буде зустрічати саме розуміння, багато скептиків скажуть про те, що ну що це розуміння? Це що, кавовий бар, щоб тебе розуміли? Ні. Громадянське суспільство втратило довіру. І ви, судова гілка влади, просто зобов'язані цю довіру повернути. Любими шляхами. Любими. В першу чергу це увагою і доброзичливістю. Тут ми вже переходимо вже до наступного питання, яке випливає, так? Які реформи потрібно, як потрібно реформувати або що потрібно робити, які зміни в судових та правоохоронних органах? Можна багато говорити про те, що мало бути зроблено і чого не зроблено. Судова реформа, вона провалена. Я вже тільки що про це сказав. Люди не довіряють судовій гілці влади. Але для того все ж таки, щоб повернути цю довіру, про яку ми тільки що говорили, ну, перш за все, людина сама має бути свідома. Мене дуже розчарувало останнє те, з чим ми з вами зіштовхнулися, це місцеві вибори. Близько 45-48% людей, які виявилися активними і голосували. Те ж саме відбувається в напрямку захисту власних порушених прав. Людина махає рукою і каже, та я втомилася, нічого не доб'єшся. А зась, можна добитися, тільки людина не має залишатися аморфною, тобто байдужою до власних же прав та інтересів. Якщо ти не здатен на те, щоб проголосувати, я чому проводжу аналогію з місцевими виборами, ти не здатен проголосувати, ти свідомо знаєш, що твій голос вкрадуть і підкинуть комусь іншому, так, з багатших кандидатів, які цей голос, пустий бюлетень, викупить, то ти не здатен захистити свої права. Я хотів би говорити не тільки про ментальність львівську, галицьку, але й про українську загалом. Ми ж вважаємо себе свідомими шляхетними людьми. Принцип шляхетництва полягає у тому, щоб бути, та врешті-решт, гоноровим, впертим, принциповим, ти маєш займати якусь соціальну нішу, якийсь напрямок, позицію. Або ти принциповий, і ти гоноровий чоловік, громадянин України, так? Або ти все життя за кимось носиш. Я прибічник того, я працюю з людьми, безкоштовно надаючи їм послуги саме з принциповими людьми. Хай це буде одна особа, але вона має принцип, вона має позицію і не поступиться аж до самого кінця. До тих пір, поки ти не вичерпав усі можливі або неможливі інструменти щодо захисту своїх прав, ти не можеш сказати, що ти зробив все. Ти не маєш права зазначити, що ти втомився. Ми втомилися, як говорять люди, від захисту своїх прав, нічого не міняється. Та якщо ти на дільницю не йдеш, ти сидиш вдома і скептично до всього відносишся, ну, та звичайно, що під лежачий камінь вода не тече.
Звичайно, тут треба потратити власний фізичний, подекуди матеріальний ресурс. Той же самий судовий збір, який ви тільки що згадували. Так, судовий збір 840 гривень. Але якщо би судді, правоохоронці, інші опоненти, які завдали нам незручностей, порушили наші права, знали, що ця бабуся, незважаючи на її скупу пенсію, недостатньо, заплатить судовий збір і витріпає тобі, видубе всі мозги в результаті в тому суді, то той самий чиновник, який порушує права цієї бабусі, другий раз на таке порушення не піде. Безліч справ, які стосуються захисту саме немайнових прав. Це отримання публічної інформації. Людина, чи це журналіст, чи це юрист, чи це інший пересічний громадянин, він, згідно з закону, має право на отримання інформації публічного контексту. Наші чиновники до цього не звикли. Вони відмовляють у доступі і у наданні такої інформації. Але є хороший інструмент. Це звернення до суду, стягнення моральної та матеріальної шкоди. У мене нещодавно був випадок. Учасник бойових дій за те, що Львівська міська рада змусила йти по другому колу, він вже судиться 6 років, вже 6 рік пішов, з приводу отримання прав на земельну ділянку. 6 років. Що він відсудив? Зобов'язали все-таки надати йому дозвіл на розробку проєкту землеустрою і стягнули 13 тисяч гривень матеріальної шкоди. Зараз вирішується питання про моральну. Моральної буде небагато, хай 5 тисяч гривень. Все рівно він ці затрати, які поніс у зв'язку з захистом своїх порушених прав, він їх відшкодує. Але той чиновник, цей інший чиновницький апарат, який порушив права, він буде вдруге думати, чи поступати саме так з подібною категорією громадян, чи вже так себе не вести, тому що є дисциплінарні стягнення, є догана, є матеріальні збитки, які може, згідно закону, згідно практики, понести індивідуально чиновник, а не його інституція, яку він представляє в тих або інших справах. Є позбавлення премій. В них, ви ж знаєте, якщо приблизно 5-7 тисяч гривень заробітня платня, то в них стільки ж премій. Тому звертатися до суду обов'язково треба. Захищати свої права, інтереси обов'язково треба. З тої позиції, що та сам себе будеш поважати. На нас же дивляться діти, на нас же дивляться наші нащадки. Треба давати їм приклад. А приклад, заданий самим собою, на власній же історії, на власному ж прикладі, він найкращий. Але він втратив 6 років. 6 років, та хоч десь. Це може філософське таке мене цей. Філософське думка. Добре. 6 років свого життя, та. Повернемось до тих звернень, допустимо, неодноразово зустрічаю. Та я писав, я не отримав відповідь. Я писав, я не отримав відповідь. Це навіть що стосується пересічних громадян, що стосується журналістів, які пишуть інформаційні запити, на які повинні відповідати протягом 14 днів, а вони цього не роблять. І про що я? Про те, що коли людина пише запит до депутата, до мера і не отримує відповіді, вона також може звернутися за допомогою до суду. Ну тут же я б застосував секретну зброю у вигляді засобів масової інформації. Ага. Це та зброя, імунітет до якої ще у чиновників не відпрацьований. Звертаючись і вичерпуючи досудовий формат врегулювання питання, досудовий, до засобів масової інформації, до громадських об'єднань, до інших інституцій, які можуть вплинути на вирішення твоєї справи, ті ж самі скарги, ти не полегшуєш життя чиновнику, ти навпаки йому ускладнюєш. А тим більше тролінгом таким, який складає з себе публічне висвітлення. Якщо ти скажеш про його прізвище, скажеш про те, що він зробив, не боячись цього,
Нас подекуди, нас, тобто більшість громадянського суспільства, переслідує такий міф з минулого, з радянських часів, про те, що краще не скаржитися. Краще я не буду його чіпати, бо а раптом мені знову доведеться до нього йти, він мені насолить, він мені зіпсує. Та, друже, він вже посягнув на твої права. На святий святих. Так, на цей дрібізок у вигляді звернення, у вигляді пенсії, у вигляді перерахунку пенсії або отримання публічної інформації. Він вже знехтував твоїми правами. Ти вже маєш відреагувати. Вже маєш його поставити на місце. І це буде працювати. Тролінг, друзі, беріть собі. Це працює. Треба брати собі на озброєння тролінг. Це працює. Цей тролінг, він працює. Найди, де проживає цей чиновник. Постав напроти його вікна великий банер. Звернися до журналістів. Звернися не з одною скаргою, а з 20 скаргами. Але щось роби. Тому що все твоє майбутнє лише в твоїх руках. Ніхто за тебе нічого ніколи не зробить. Абсолютно. У вас є великий досвід. Яка найрезонансніша справа у вас була? От вам запам'яталась просто. Бо кожен день, та там, якісь такі буденні, можливо, є там. Та. Саме резонансна. Чи вона резонансна чи ні, на вашу поки. Це хай оцінюють ті люди, інтереси яких ми захищаємо. Саме така, яка запам'яталася, це питання захисту прав людей на чисте довкілля. Це сміттєпереробний завод на Пластовій. Ось, ви там я захищаю людей, так. Ви захищаєте та. Громадян, які проти. Зараз на рівні апеляційного розгляду. Судовий розгляд в першій інстанції. Я зробив паузу для того, щоб підібрати слово синонім такому поняттю, як цирк, так? Але реально було дуже смішно. Дуже смішно чому? Суд, який би він упереджений не був, це винятки. Але все рівно вони би мали хоча б справляти ілюзію чесності. Тут було смішно через те, що суддя, він не приховував цю упередженість. Він клопотання про виклик та допит свідків, навіть якщо ці свідки у особі Андрія Івановича Садового, він не задовільняв. Витребування доказів ігнорував. Проведення експертиз він так само відмовляв. 6 відводів було заявлено. Я не приховую, це суддя Сасевич, Львівський окружний адміністративний суд. Я довожу до відома суду, що ваша честь, в мене є докази того, що ви товаришуєте з опонентами, з представниками виконавчого комітету Львівської міської ради. Ось вам доказ, ось вам доказ, ось вам доказ. Для того, щоб не було підстав вважати, що ви упереджені, відведіться. Ні. Далі. Я дістаю докази про те, що суддя матеріально зацікавлений у розгляді. Що це означає? Суддя стоїть на черзі на квартиру з 11-го року. На черзі на квартиру і долю цієї квартири визначає саме виконавчий комітет Львівської міської ради, з яким ми судимося. То невже ви думаєте, що суддя у цьому не зацікавлений? Тобто, виходить так, винесеш хороше рішення, буде тобі квартира і в доволі швидкий період. Винесеш погано, лишишся без погано, квартири. Дуже, то будеш чекати. По 20-40 років я чекають інші пересічні громадяни. В тому ця резонансна справа, яку ми що зачепили, вона і була смішна. Тому що людина сама собі шкодить. Деякі окремі представники судової гілки влади, вони наївно думають, що вони недоторкані. І вони, іншими словами, безсмертні. Ну це не так. Все рівно рано чи пізно буде створена інституція, яка буде реальним каральним органом для них.
Вища рада правосуддя зараз не працює. Там пишеш заяви, не пишеш скарги на дії судді. Це мало що дає. Але рано чи пізно цьому прийде обов'язково кінець. І індикатором цих надій саме виступає оця настирливість і впертість людей на те, щоб змінити самого себе, власне оточення, власні ті обставини, в які ти потрапив, своєю активністю. Тепер трішки повернемось до вашої біографії. Ці цікаві факти, які я для себе знайшов. У 19-му році ви створили громадську організацію «Національне антикорупційне бюро». Правильно? Саме з тією метою. Саме з цією метою. Щоб створити майданчик задля об'єднання людей, які потерпають від корупційних дій влади. Збір інформації, опрацювання інформації і звернення правоохоронні органи. Так, невисокий коефіцієнт корисної дії, але близько 5-10% вони досягають своєї стратегічної мети, ці наші звернення і наша ця діяльність. І трапляється затримання, трапляється вручення, оголошення підозр, обвинувальних актів на підставі цих звернень. Вони потрапляють в ціль і приносять свою користь. Тобто вона зараз працює, громадська так, організація? Так, вона працює. У 19-му році, просто я розумію, вона більше годіла. Зараз трішки менше. Це пов'язано з карантином чи... Всьому виною карантин. Карантин. Звичайно. Все, добре. Всьому... Гаразд. Також дуже цікавий факт про те, що ви власноруч затримали злочинця. Правильно я розумію? Це було давно, це було 17 років тому. Так. Це були фальшивомонетники, яких у 2000-х роках було значно більше, аніж зараз. Я би волів про цю історію поки що не говорити. Гаразд. Добре, і ще на завершення про те, що ви були викладачем фізичної культури. Як викладач фізичної культури і юрист? Чи ви це все поєднуєте? Оце було кльово. Серйозно? Це такий лайтовий період мого життя, улюблений мій період. Після першої своєї освіти я пішов працювати у школу середньоосвітню. Ну, я страшенно любив цю свою роботу. Я любив дітей, діти любили мене. Я би там так і залишився. Але певні обставини склалися в моєму житті, які спровокували у мені саме зміну цього вектору щодо своїх поглядів і своєї діяльності. Я вирішив змінити рід своєї діяльності з педагогічно-направничий. Я відчув, що я більше в цьому напрямку зроблю. Школа поки що це не для здорових чоловіків. Школа все ж таки це в більшій мірі педагогічний склад має бути забезпечений красивими, розумними жінками. Для чоловіка, звичайно, що бувають винятки, але не всі стають адвокатами або мають якісь більш такі радикальні професії. До речі, освіта дуже потребує чоловіків, але я змушений був змінити вектор своєї діяльності і піти у адвокатуру. Думаю, що після нашої розмови, після того, що глядачі почули, багато людей надихнуться і, можливо, також стануть на захист своїх прав, почнуть відстоювати свою позицію, будуть тверді в своїй позиції і навіть дехто, можливо, змінить рід діяльності своєї. Чому б ні? Чому б ні, правда? В своєму житті постійно потрібно прагнути до вдосконалення. Сьогодні ти пекар, сьогодні ти інженер, сьогодні ти різноробочий, завтра ти пройшов якусь кваліфікацію, підвищення кваліфікації професійно і став тим же самим економістом, лікарем або юристом. Не варто боятися щось змінювати в своєму житті. Тому що існує таке прислів'я, ви його знаєте, все, що не робиться, робиться на краще. Не варто боятися змін. Потрібно сміливо йти уперед, розуміючи, аналізуючи,
той рід напрямку, куди ти йдеш, але все рівно не варто боятися. Я дякую вам. На сьогодні в гостях був Андрій Петришин, юрист та громадський діяч. Дякую. Дякую за увагу. Привіт! Якщо тобі сподобалось відео, обов'язково постав вподобайку. Якщо ні, постав дизлайк. І я чекаю на твій коментар після побаченого. Також підпишись на наш канал та наші соціальні мережі. І постав дзвіночок, аби точно не пропустити нових відео.